Следующая команда к нам приехала из двух городов. Город Львов и город Черновцы. Конюхов Александр, Клым Виктор и Грюндик Олег. Как Грюндик? Встречайте. Рассмеши смешного, рассмеши меня, рассмеши меня. Привет, Хлоп. Добрый день. Як дела? По Украине. Героям слава. Як там дела? Чудово. Что там в Черновцах, расскажите? 100 лет не были, там так красиво. Так і красиво залишилось все. Все нормально, ви нічого не увезли, нічого не испортили. Румени на місці, молдавани на місці, євреї на місці, все нормально. Все, всі українці на місці. Да, всі. Ви студенти? Так. Ну, в Чернівецькому університеті вчитесь? Ні. А що таке, не поступили? Бо там румени, молдавани, євреї. Конкуренція велика. Понятно. А де учитесь? У Львові. Я завершив навчання. Ну, а вам сказав. Неудобно із Чернівців во Львов їздити? Та то прикольно, поїзда, все, дежуха, да? Ясно. Ну, а шутки придумаєте з вот этих вот поїздок? В скайпі. Шутки в скайпі? Як це? Просто. Ну, типу, скайп включаєш, викликаєш іншого, і типу... Хорошо. Наконец-то, я просто не могу понять, как этим пользоваться, и тут, ребят, здорово, что вы приехали. Дякую. Ребят, если вы готовы, можем начинать. Звичайно. Так, мы готовы. Мало хто знає, але Більбо білоруський хобіт. Отож, дивимося. Лелека, яка пролітає над Сибір'ю. Лелека, яка пролітає над реп-концертом в Сибірі. Яго бейбі ду мама, опене, Лелека пролітає над концертом Поплавського. Юний орел, юний орел. Лелека пролітає над Межигір'ям. А зараз уявіть собі ситуацію. Оптиміст та песиміст поступили в університет Поплавського. Реакція песиміста. Блін, я поступив в Поплавського. Реакція оптиміста. Блін, я поступив в Поплавського. А зараз Олег зімітує голос Дональда Дака. А тепер уявіть собі ситуацію, в Дональда Дака вселилася сатана. Естонські контрацептиви для суттєво довшого задоволення. Словесна перепалка картавого та шепелявого інтелігентів завершилась смішним рукостисканням. Ребят, минута, к сожалению, закончилась. Она пролетела очень быстро, но сейчас у вас будет очень много времени, чтобы подумать, что же у вас не получилось. Спасибо. Пока-пока. Я тоже. Пока. Рассмеши смешного, сделай, чтоб парень смеялся. Рассмеши смешного.